Вітаю, ви дивитеся новини громад і далі докладніше про те, що відбулося у нашій області. У Старій Синябі відбувся форум щодо можливостей створення ОТГ у межах колишніх районів. Участь у ньому взяли представники 4 областей – Хмельницької, Луганської, Житомирської та Кіровоградської, де є громади, створені в межах одного району. Форум організував Хмельницький центр розвитку місцевого самоврядування. Учасники заходу взяли участь у практичних панелях та оглянули об'єкти інфраструктури Старосинявської ОТГ. Будівництво доріг та нова техніка для комунальних підприємств громади. Донецька селищна ОТГ за 3 роки отримала більше як 17 мільйонів гривень державної підтримки. За ці кошти закупили комунальну техніку, яка надає послуги населенню. За 3 роки направляла, вона свої виконала. Хочу сказати, що за 3 роки тільки коштів по розвитку інфраструктури нашої громади ми отримали 17,5 мільйонів. Ці кошти потрачені, витрачені на те, щоб благоустроїти дороги, побудовано 2 кілометри дороги асфальтної за ці кошти. Закуплено для комунального нашого підприємства більше як на 5 мільйонів комунальної техніки. Це і сміттєзбиральна машина, і борекс-ескаватор, і трактор ХТЗ-170 з відвалом, для того, щоб можна було робити роботи, і смітники підгортати і так далі. У Городоцькій ОТГ побудують теплогенераторну на твердому паливі. У селі Жищенці тамтешньої громади у такий спосіб облаштують систему опалення у дитячому садочку «Дзвіночок». Вартість проекту становить майже 300 тисяч гривень. Половину коштів надасть Городоцька міська рада, а ще половину грошей громада виграла у конкурсі мікропроєктів. Тож майже 150 тисяч гривень на будівництво виділить Хмельницька обласна рада. У Кам'янці-Подільському розглянули джерела наповнення місцевого бюджету. Основним нарахуванням казни залишаються податки із доходів фізичних осіб. Проблемою є легалізація робочої сили та зарплата у найманих працівників менше мінімальної. Значну суму боргує Інігінський кар'єр. Підприємство не додало до бюджету району близько 20 мільйонів гривень. В Інігінському кар'єрі на підприємстві скорочені майже всі посади. Тобто працівники залишилися тільки керівник підприємства, головний інженер, залишилась бухгалтерія і ще декілька людей, які охороняють об'єкт. Відкрите кримінальне провадження по Ткачу Миколі Миколаївичу, але сьогодні підприємство, поки не буде розблоковано рішенням суду, ніхто нічого не зробить. У Терешівцях це Лісово-Гринівецька ОТГ говорили про перспективи розвитку населеного пункту. Основні питання, що цікавили жителів – встановлення тарифів на водопостачання та заключення договорів із комунальним підприємством Лісово-Гринівецьке. Ще одне важливе питання, що розглянули на сході села – це утилізація твердих побутових відходів. Справа в тім, що не усі жителі громади готові платити за цивілізований вивіз сміття. У Жванецькій ОТГ відновлюють старі свердловини. Аргумент – наявних джерел не вистачає, аби покрити потреби населення. Місцеве комунальне підприємство вже працює над розкриттям додаткових вододжерел, які були законсервовані понад 30 років тому. В ОТГ кажуть, якщо вода звідти відповідатиме нормам, в терміновому порядку долучать свердловину до загальної системи водонаповнення. Таким чином у громаді планують вирішити проблему водопостачання села Жванець. Вона 30 років не працювала, що за часів Радянського Союзу і колгоспу, як вода була по копійці або по півкопійки, а потім її повністю законсервували, ми це розконсервували і починаємо з нею працювати, спостерігаємо, дивимося, скільки дебету води ми зможемо взяти. Якщо тільки побачимо, що у нас вода нормально прибуває, значить ми в такому терміновому режимі будемо, робимо аналіз води, чи вона відповідає усім нормам, так. І тоді ми будемо робити проєктну документацію, терміново будемо опускати насос і врізатися в цю систему. У Старокостянтинові проведуть реконструкцію очисних споруд. Ті, що є, зношені на 80%. Перехідні містки та перила перебувають в аварійному стані, не працюють решітки для затримання і вилучення крупних механічних домішок. Аби не трапилося скиду неочищених стічних вод в Случ, міські очисні планують відремонтувати. Вартість робіт становить понад 270 мільйонів гривень. За ці кошти підрядник повністю оновить очисне обладнання. У підсумку потужність очисних споруд має збільшитися з 5 до 12 тисяч кубічних метрів на добу. Це усі новини громад на сьогодні. Побачимося вже завтра, а зараз повертаємося до інформаційного випуску.